Доброго ранку, нині 16 серпня, четвер. Ви дивитеся ранкові новини на ЮА Чернігів. З вами в студії Діна Вонг. Починаємо інформаційний день на нашому каналі такими новинами. Учора на вулиці Міхнюка у Чернігові річку Стрижень почали засипати піском. Тут проводять реконструкцію старого каналізаційного дюкеру. Він проходить під водою і, за словами речника Чернігівводоканалу Ігоря Грищенка, спрямовує стоки з третини міста, вулиць Рокосовського, Пухова та Шевченка до насосної станції номер 1. Каналізаційний дюкер діаметром 800 мм тут було прокладено ще у 1972 році. Він сталевий, дві нитки, але за цей час він вже, мабуть, зносився і стан його доволі таки загрозливий. Ці всі стоки проходять через Стрижень. Якщо буде виток води в Стрижні, то це буде екологічна катастрофа. Підготовчі роботи на майданчику почались у п'ятницю 10 серпня. Тоді ж на пішохідній вулиці Міхнюка перекрили рух. Його мають відновити вже 31 серпня і завершити реконструкцію також. На це все виділили 12 мільйонів 15 тисяч гривень. Будують його за рахунок інвестиційних коштів водоканалу. Завершити реконструкцію мають до 31 жовтня. На Ніжинщині жителі чотирьох сіл залишилися без громадського транспорту. Єдиний автобус, яким місцеві могли доїхати до центру громади, і району припинив їздити, як каже перевізник, через погані дороги і нестабільність. Селяни влаштували акцію протесту. Подробиці далі у сюжеті Альони Макаренко. Кончаються ліки, у мене серце, аритмія серця. Значить, треба ліки, а їх немає. У Миколи Білана інвалідність першої групи. Щодня чоловік приймає ліки. Раніше їх привозив фельдшер рейсовим автобусом. Три тижні тому громадський транспорт перестав їздити до Шняківки і ще трьох сіл Лосинівської громади. Завжди ходив автобус, оце здійснював один рейс перевізник Ніжин-Терешківка. Десь із 23 липня автобус взагалі не ходить. У нас у громаді найближча аптека 18 кілометрів. Люди є зараз і після операції, все, немає змоги навіть купити ліки. До району у нас 55 кілометрів шосейною дорогою. Теж дуже далеко. Ми залишилися відрізані. Без громадського транспорту залишилися більше тисячі селян. Після трьох тижнів марного очікування автобусу люди з трьох сіл велосипедами та пішки добралися у Шняківку і влаштували тут акцію протесту. Терешковка не їздить, Шняковка не їздить, Сальне не їздить і Садове. Четверо сіл одирвані від світу. 300 гривень в лікарню з'їздять. 300 гривень. Ну як жити на світі? Я проробила вік дояркою і заробила 1800, так я та додав. У мене маю п'ятеро дітей. Троє студентів у мене є, навчаються в Ніжині. Нема автобуса. Суботу приїжджають додому на вихідний, трьом дітям приїжджають. Нема чим приїхати. Мені жалко, серце розривається від тих нещасних людей, що добігають і падають, ви розумієте? І діти нещасні, вони хочуть приїхати чи на той похорон, чи на якийсь щось допомогти. То до революції, що, напевно, так людей не считали, як зараз считають, ні з чим. Попередній перевізник від цього маршруту відмовився минулого року. Бажаючих замінити його не знайшлося, каже начальник управління транспорту облдержадміністрації Сергій Меженний. Рік тому, коли ми подавали оголошення на конкурс, бажаючих для здійснення перевезень на даному маршруті перевізників не було. Тоді ми почали спілкуватися з усіма перевізниками, і вони сказали, що цей маршрут обслуговувати вони не хочуть в зв'язку з тим, що відсутня будь-яка там дорожнє покриття на певній ділянці. Тоді ми все ж таки домовились, провели переговори, наради з перевізниками і домовились, що буде перевізник працювати. Він пропрацював рік і тепер каже, що дорога не відповідає дійсності, і от така ситуація склалася. Перевізник, приватний підприємець Віктор Трухан каже, від маршруту не відмовляється, проте ризикувати здоров'ям водіїв і пасажирів не хоче. Дві причини. Дорога, ну, головна дорога, а друга причина – це те, що маршрут збитковий. Ми з вами зараз розмовляємо в зв'язку з тим, що ми не їздимо, а не дай Бог, що сталося, то ми розмовляли по-другому, чому так сталося. Я не хочу, у мене сім'я, діти, так само і у водія є сім'я і діти. Ну, на що нам потрібно? Ми написали письма в адміністрацію, що в зв'язку з тим, що дорога в жахливому стані, водії відказуються їхати.
ми призупинили обслуговування цього маршруту. 2 травня ми написали на обласне управління капітального будівництва листа про те, що для Лосинівської об'єднаної громади пріоритетно є дорога Лосинівка-Сальничняківка. Там було 3 дороги наші, оці обласні. Але ж до ремонту так справа не дійшла. На цій дорозі в цьому році вже освоєно десь 576 квадратних метрів ми ремонту виконали. Там такий стан дороги, що звичайним проведенням якого ремонту досягти потрібного результату просто неможливо. Там треба включати більш продуктивні, поточні, середні або капітальний ремонт. На часі це питання вивчається. Люди з сіл, в які не ходить автобус, кажуть, перекриватимуть дорогу. Не буде ходити автобус, підемо на Крайній Мір. Будемо перекривати дорогу в Талалайці, організовувати людей. Подають вибори, якщо не буде ремонтована дорога, ці 3 села не будуть часу вибору. Ми вийдемо на новітню історію України. Альона Макаренко, Євгеній Довбня. Новини на ЮА Чернігів. Поки що це вся інформація на цю годину. Наша команда не припиняє працювати для вас, то ще більше новин ми розкажемо та покажемо у наступному випуску рівно о 8:00. На цьому передаю слово Аліні та Павлу. Вони продовжать ділитися з вами гарним настроєм та розкажуть багато цікавого. Зокрема, у них у гостях буде Олег Трейцяк, начальник головного управління юстиції області. Говоритимуть про масове весілля 18 серпня. Не пропустіть!